За тими протоколами, які отримували наші спостерігачі на виборчих комісіях, результати спостережні опори такі. Володимир Зеленський отримує 30,1% з похибкою 0,7%. Петро Порошенко отримує 15,7% з похибкою 0,7%. Юлія Тимошенко отримує 13,3% з похибкою 0,4%. Юрій Бойко отримує 11,5% з похибкою 0,7%. Анатолій Гриценко отримує 6,8% з похибкою 0,4%, Ігор Смишко отримує 5,9% з похибкою 0,3%, Олег Ляшко отримує 5,5% з похибкою 0,3%, Олександр Вілкул отримує 4,1% з похибкою 0,3%. Окремо винесено була підрахунок такого кандидата, як Юрій Тимошенко, тому що опора аналізувала, наскільки двійник може вплинути на результати волевиявлення громадян. Власне, по кандидату Юрій Тимошенко результат 0,6% з похибкою 0,1%. Сума голосів за всіх інших кандидатів 5,1% з похибкою 0,4% і кількість недійсних бюлетенів 1,3% з похибкою 0,1%. Явка за даними опори, яку отримували наші спостерігачі на виборчих дільницях і звітували по всій Україні, то за даними опори становить 63,2% з похибкою 0,8%. Тобто ці результати означають, що за прогнозуванням опори, за тими отриманими протоколами, результати можуть мати такий вигляд з результатом плюс-мінус ось ця похибка. Власне, в 2014 році похибка опори результуюча теж склала менше 0,5%, тобто опора дала на ранок швидкий паралельний підрахунок голосів, який був досить точний і, скажімо, точніше, ніж давали екзит-поли і паралельні підрахунки штабів.